Звичайно, що вакцинація – це те величезне добро для суспільства і зло для кожного окремої людини, бо це певний ризик. Так? Але імунізуватись будуть всі, бо ніхто не буде з'ясовувати, чи ти хворів, чи ти не хворів. Ну, зрозуміло, що і я абсолютно точно за імунізацію. Я не можу сказати, що зараз я її відклала питання, бо я недавно перехворіла. Ти маєш антитіла? Ну, справа тут навіть не в антитілах, бо ти повинен зрозуміти, що це також. Знаєш, розумієш, я навіть пішла з Фейсбуку навесні, бо я не витримую тої кількості неправдивої інформації, яка є в тому числі і від колег. Ми не знаємо, скільки триває імунітет від ковіду. Ми не знаємо. Рівень антитіл не є показником. Ми будемо знати по кількості повторних випадків, а їх у світі зареєстровано небагато. Це в Україні кожен другий каже про те, що в нього у сусідки вже третій раз хворіє. Насправді у світі це питання ще вивчається. Ми не знаємо, наскільки триває імунітет після хвороби, наскільки після імунізації, бо це лише рік пройшов з того моменту. Соціології немає явної, бо якщо вони скажуть, що тільки старші люди хворіють, то зараз і малі діти хворіють, і неможливо прорахувати. Хворіли завжди всі. Просто, просто питання в тяжкості перебігу, знову ж таки питання в можливостях лікарні, тобто на початку пандемії, коли в нас було мало хворих, вони мали доступ до кисню і таке інше, і зовсім інше, коли зараз є перевантаження медичної системи і є витрати людських життів, ще й за рахунок того, що немає доступу до кисню, до якісного надання медичної допомоги, бо не вистачає персоналу десь, наприклад. Розумієш, так? Тобто ось цей карантин, це завжди буде така, буде трошки звільнятись лікарні, послаблення карантину, підніматись до певного рівня, і дуже важливо це притримуватись цього, бо ми розуміємо, що коли буде перевантаження лікарні, відповідно почнуть помирати ті люди, які врятувались би, якщо б мали доступ. Причому це і ті, хто не пов'язаний з карантином, бо якщо буде зайнята вся медична система, то і ДТП, і інфаркти, і інсульти, які не пов'язані з коронавірусом. Зараз ж багато тих, хто не може лікуватися, чи все ж заповнені ковідними. Це ж має ще бути цей спалах, мабуть, людей, допустимо, які це ж проблема. Ну і проблема ж, ти не забувай, що буде ще й величезна проблема антибактеріальної резистентності, бо те, як зараз використовуються антибіотики, це для мене величезний біль, бо ну, розумієш, в нас кожен хворий одразу біжить. Чи що антибіотики? Та? КТ і одразу отримує 2-3 антибіотики. Я цього не розумію. Я категорично проти того, щоб людям з легкими формами призначалась комп'ютерна томографія. За кордоном це немислимо. Людина не може піти і здати і зробити собі комп'ютерну томографію, бо це не має сенсу. Я не робила, коли хворіла, бо я розуміла, що там буде ознаки ураження легень. Це характерно для коронавірусу. Я не буду приймати антибіотики, бо в мене немає бактеріальної пневмонії, розумієш? А це зараз таке масове огульне призначення антибактеріальної терапії і додаткових методів обстеження, ну це все, ну для мене це жахливо. Я дуже розчарована тим, як все це відбувається. Це, знаєш, як в країнах третього світу. Ну, а з другого боку, дивись, у мене випадок, що в мене було пару місяців назад, от у мене 3 дні товкла температура, мінімальна 37, ну, але ж не зміни, що це чуть що коронавірус. Так. І третій день у мене температура, ну, враховуючи, допустимо, всі свої можливості, весь вік, думаю, треба якось це. І лікарю дзвониться, він зразу відправив на КТ. Зразу же. Я поїхав на другий день зразу ранку на КТ, звичайно, нічого не було у мене, слава Богу, але я для себе оправдав лікаря чим, що коли йому дзвонять і кажуть, що я хворий, у мене 3 дня температура, то він, щоб страхануться, щоб не було запізно зі мною. Ось. І він не каже, що типу, лікуйся тим, а давай зразу різко туди, щоб це. От розумієш, це для мене про небажання брати на себе відповідальність. Коли я чую, коли особливо лікарі, які мають відношення до адміністрації, кажуть, що людина просто запізно до нас звернулася, я вважаю, що це перекладання відповідальності. Бо це не та хвороба, де можна запізно звернутися. Якщо людина хворіє легко, в неї немає кисневої залежності, в неї немає тяжкого стану, у всьому світі вона хворіє вдома.
Ну, так. І вона не проходить жодних обстежень, окрім ПЛР. Ну, тобто полімеразної реакції, щоб з'ясувати, що це коронавірус. Навіщо це з'ясовувати? Це не впливає ні на що, окрім інфекційної безпеки. Цю людину треба просто ізолювати. Саме для цього. На лікування виявлення коронавірусу жодним чином не повинно впливати. І, відповідно, людина проходить ці додаткові методи, аналізи і комп'ютерну томографію, лише тоді, коли потрапляє в лікарню вже в досить такому тяжкому стані, тобто вона потребує кисневої терапії або інфузії ліків, тобто внутрішньовенного введення. В нас це починається з першого дня. Навіщо? Ну, не знаю, може тому, що це розвивається органоподібно, то ж називається. Що раз сьогодні 37, а завтра 60 легенів про відсотки вже немає. А ти розумієш, що при цій патології неможливо попередити такий перебіг захворювань? Неможливо. Ну, ти не вгадаєш, так. Тобто ти не можеш застосуванням антибіотиків чи гормонів з першого дня це жодним чином не профілактуєш ось цей цитокіновий шторм, який можливий. Жодним чином, абсолютно. І уражені легень для цього вірусу характерне. Не потрібно, ну, моя особиста думка, яка ґрунтується на тому, у нас же є протоколи. І ці протоколи, так, не призначаються антибіотики при коронавірусі просто тому, що це коронавірус. Розумієш? І мені дуже складно це бачити, бо я розумію, що це про неготовність брати відповідальність. В тебе вся сім'я перехворіла? Ні. Я донька, так. Мама, батько і чоловік ще не перехворіли. Будучи поряд з вами, їх не зачепили? Ну, ізолювалися. В одному будинку, але ізолювалися. І слава Богу, і мати більш всі легко перенесла? Звичайно, ніякого антибіотика. Не було ні запалення легенів? Воно, розумієш, запалення легень – це не про знимок, це про клінічний стан людини. Як вона не йшла робити комп'ютерну томографію, і я не йшла, бо я знала, що там буде затемнення. Затемнення легень, там ці 25-30-40%, кому як щастило. Але це не по дефолту, що в тебе коронавірус, і в тебе запалення легень, не обов'язково. Ні, це, розумієш як, цей вірус, для нього характерне ураження легеневої тканини, там інтерстиції, тобто це така сполучна тканина, яка огортає функціонально активну частину легень, тобто альвеоли. Ось ця тканина запалюється і дає затемнення на комп'ютерній томографії. Це прояв віруса. Дуже рідко в яких людей немає цього. В більшості є, але це не говорить про те, що цій людині потрібна якась терапія. Тобто, якщо немає кисневої залежності і ознак приєднання бактеріальної інфекції, а це тяжкість стану, така людина лікується вдома. Я знала, що на комп'ютері в мене буде затемнення, але це затемнення жодним чином не вплине на мою терапію. Я точно так же буду сидіти, пити парацетамол і чай. Все. Треба то пити парацетамол, вітамін С, да? Парацетамол ми п'ємо по показах, тобто коли треба збити температуру. Просто так жодної терапії специфічної немає. Ну, вітаміни, але ж ти ж знову, ми повинні розуміти, що вітаміни – це не те, щоб доведене лікування, це такий баланс. Можлива гарна користь і точно безпечно. Відповідно тому їх прописали в протоколи навіть. А киснева залежність – це що? Це коли починає тяжко дихати? Це мається на увазі? Коли є у людини задишка, ось тоді людина повинна звернутися за медичною допомогою. Бо такій людині, ну, напевно, потрібно буде давати кисень. Або маску, або якщо вже тяжкий стан, то відбувається інтубація. Це ШВЛ, це так зване, так. Да. Ну, це вже тяжка. Це тяжка форма, і це, знаєш, також мене дуже пам'ятаю, я навіть намагалась це не читати, але коли реально люди, маючи відношення до медицини, сперечалися про те, що потрібно, чи потрібно на ШВЛ бути, чи це навпаки дуже погано. Як про це? Це не питання вибору. Ми не можемо уникнути ШВЛ. ШВЛ – це тоді, коли людина не здатна коли дихати край, сама. Коли вже край. Звичайно, так. Це не повинно бути питанням вибору. Або вибір такий – або ШВЛ, або смерть. Бо вона не здатна дихати. Тому тут, ну, такі дуже
з коронавірусом в мене є певні розчарування. А з діями нашого Міністерства здоров'я? Ти знаєш, я навіть не відслідковую. Розумієш, я не вважаю, що взагалі вся наша політика стосовно карантину, чи вакцинації, чи чого ще, вона дійсно утворюється в... Професіоналами? Десь... Ні, не те, що професіоналами, що вона утворюється в міністерстві. Це, звичайно, що це вимоги світові, на які вимушені йти навіть наші популістичні політики. Я абсолютно точно переконана, якщо б це вирішувалося в нас, то наші популісти ніколи б не погодились взагалі на карантин. Розумієш? Тому це... Ну, тому що рейтинги падають, ці чортові рейтинги, заради які... Є звук? Ні? Не пропав? Почекаємо там цей... Тому це, знаєш, я не особливо аналізую. Звичайно, з точки зору інформаційної подачі населенню, інформаційної політики, вони, звичайно, ну... Провальні абсолютно, провальні, абсолютно провальні. Але... Що вони дійсно можуть змінити в умовах, я особливо не бачу. Ну, я не знаю, хоча б то, що ми на останньому місці, коли ми почали вакцинуватися, чи в світі, чи що, там десь вже, знаєш, це мене ще так убиває, коли кажуть, от Албанія вже вся вакцинувалася. І це говорить українці, типу, ми такі круті порівняно з Албанією, що Албанія – це для нас дно, розумієш, оце? Ну, та, от така реакція, що там якісь країни Африки. А ми чим відрізняємося від Африки, від Албанії? Чим ми краще від Албанії, якщо Албанія вже вакцинувалася, а ми ще ні? Ну, окей, так. Да, тут без матюків не це, але оскільки я говорю жінку, там їй постійно прийде, що я матюкаюся, то я не це. Давай про, на сам кінець про якісь твої смаки, про тебе. Що тебе надихає в житті? Ой, люди, напевно. Люди, просто ті, яких я зустрічаю, чи якісь відомі люди. Взагалі, я дуже, дуже люблю людей. Хоча, в принципі, я є циніком таким. Ти лікар, але... так. Так, напевно. Але я люблю людей, і ось це спілкування, те, що утворюється при спілкуванні, це завжди надихає. Дуже люблю вчитися у деяких людей, брати собі щось від людей. Ну, напевно, це. Плачеш часто? Так. Від так, чого можеш заплакати? Чи ти від просто всього. Розчулюєшся? Просто від, від кіно можеш заплакати? Можу, звичайно, ага, абсолютно. Ага. Від книжки, від того, що сказала дитина. Я така дуже емоційна. Ти можеш когось назвати своїм життєвим вчителем або вчителькою, або вчителями, хтось для тебе існує такий? Ну, такі, такі люди є, особливо вчителі. Вчителів мені щастило, їх багато, особливо в спеціальності, але таку, напевно, найголовнішу фігуру, то, напевно, мій батько. Він, ну, для мене він унікальна людина, я більше таких не бачила, щоб настільки була людина з поглядом, ну, навіть складно пояснити, він бачить те, що інші люди не бачать. І це надзвичайно працьовита людина. І це складно бути поряд з людиною, яка настільки багато вміє корисно витрачати свій час і відпочивати, і працювати наповну. І це не тільки професії стосується його, що лікар і лікар. Звичайно, він у усьому на максимумі працює. От у того чоловіка проблема, звісно. Мати жінку, для якого батько Бог, це таким треба так відповідати цьому, що це... Який тренд в сучасному суспільстві тебе найбільше бісить? Звичайно, або лякає, я не знаю. Там, і лякає, і бісить, звичайно, взагалі смерть поняття експертності. Ми розуміємо, що зараз є дуже багато псевдоекспертності, коли людина блогер і їй довіряють більше, ніж людині, яка є дійсно професіоналом, але яка не вміє не те, що, а чому вона взагалі повинна вміти свою точку зору рекламувати. Ні, ми до неї повинні прислухатися, таке знецінення освіти. Ось це, коли у людей складається враження, що вони дійсно можуть просто бути професіоналами у всьому лише тому, що вони
підкасти послухали. І... Блогер розвелося як собак нерізних, це точно. Та, і це не на користь. І це ну, жах. Ну і профанація освіти відбувається. Так, та. Профанія взагалі така тотальна зараз, мабуть. Від чого найбільше кайф в житті отримуєш? Ну, я взагалі, щось одне, може, ні, знаю, я взагалі людина задоволень. Я від всього, ну, не від цього, я... Ти гедоніст? Абсолютно, на 100%. Ну, це навіть не обговорюється. Тому мені не подобаються будь-які обмеження, от навіть якщо ми говоримо про піст. Я думаю, що аскези, піст – це... Ну, мені не зрозуміти це. Трапляються моменти, коли ти себе терпіти не можеш? Ти самоїд, ні? Ні, ні. Я знаю, де я помиляюсь, я знаю, де я можу образити, але я вважаю, що будь-яка людина має право помилятися. Головне, що вона це усвідомлює і намагається більше цього не повторювати. Ти вибачитися можеш? Можу, абсолютно можеш. Точно. І доказати тобі щось можливо? Ти чуєш аргументи? Чую, але, звичайно, в дискусіях я досить така різка людина. Мені треба ось ці всі інтернет-дискусії, я вважаю, що це абсолютно безрезультатні такі штуки. От мене штуки. Лякали, що ти будь необережна, бо вона така жорстка в Фейсбуці, коли там якісь кіпіжі срачі, що типу, будь осторожень. Типу, та... Ти розумієш, це таке, ну, це не про що. Я вважаю, що сенс дискусії можливий лише саме от в живих стосунках, там, де людина хоче почути іншу сторону, бо вона бачить. Mm-hmm. А ось це в інтернеті дискусії, це абсолютно, ну, це, я знаю, якась така мастурбація. Ну, так. Да. Я вони два контролю. Один раз я уточнюю, чи були ви праві в тому, що ви сказали, а другий раз, то я вже... Чого ти соромишся в житті? Ну, точно нічого, напевно. Я взагалі сором, це для мене не дуже таке зрозуміле відчуття. Я не можу знайти такі... Мені здається, що мені б не соромно було ні за що. Останнє питання. От нас слухають люди. Час такий зараз дуже складний, не всі витримують. По-перше, ковід, по-друге, тяжке життя, вся ця політика. І, закінчуючи виходом з зими тяжким, все це. От скажи, як бути щасливим? Ой, от... Ти знаєш, не можу сказати, як бути щасливим, бо я багато про це замислювалась. Я, напевно, це з дитинства відбувається. Я, в принципі, можу сказати, що я кожен день щаслива. Причому це таке відчуття, яке накриває дуже несподівано. Йдеш на роботу, чи там, я не знаю, їж, чи подзвонила ввечері найкраща подруга, чи там жарт якийсь цікавий. Але це, напевно, про вміння людини відчути це. Напевно, це про, не знаю, це загадкове для мене явище. Я просто дуже, навколо мене є такі значимі для мене дуже розумні люди, які не є щасливими, хоча, на мою думку, об'єктивно є все для щастя. І в мене починає складатись таке враження, що вміння відчувати щастя – це щось таке, що, напевно, нам дається з дитинства. Це був Іван Кошель, медик, лікар, науковець і щаслива сущність. Я тобі дякую. Дякую тобі. До наступного йоду, будьте здорові!